Вечір добрий. На календарі середа. Екватор поточного робочого тижня. 29 липня. Інформаційний підсумок екватора поточного робочого тижня. Найближчі 26 хвилин у викладі журналістів телеканалу «Миколаїв». В студії Павло Москальов і насамперед про головне стисло. Миколаївський тепловозоремонтний завод продовжує реанімувати техніку для 79-ї окремої аеромобільної бригади. Поблизу Миколаєва залишать лише два блокпости, інші демонтують. Громадський контроль на лінії. Патріотичні миколаївці координуватимуть транспортний комплекс. Ну а тепер про це та інше більше. Сьогодні Україна відзначає велике духовне свято. 29 липня, 150 років тому, народився видатний церковний, громадський та політичний діяч, науковець, митрополит греко-католицької церкви Андрій Шептицький. Митрополит Андрій, в миру граф Роман Марія Олександр Шептицький, очолив Українську греко-католицьку церкву у 1900 році. Його життя можна сміливо називати суцільною боротьбою. Саме він, завдяки своїй послідовній діяльності, викорчував бур'ян москофілія грецького духовенства. Органічно пов'язав церкву із національно-визвольним рухом першої половини ХХ століття, а його історико-філософські трактати стали фундаментом об'єднання Східної та Західної України в єдиний народ. Зусиллями Андрія Шептицького на Львівщині було створено земельний банк, народну українську лікарню, греко-католицьку богословську академію та національний музей. Саме митрополит Шептицький став першим борцем із політичним терором. Протягом життя його намагалися підкупити різні політичні партії, проте він залишився вірним лише Богу та своїй пастві. Перед смертю Андрій Шептицький скликав своїх друзів та сказав, що більшовики знищать церкву, але попросив продовжувати справу його життя. Не стало митрополита Андрія 31 жовтня 1944 року. Проте справа його живе і нині. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В ході п'ятої хвилі мобілізації в Миколаївській області призвано 86% військовослужбовців. Загалом по Україні цей показник становить 70% від запланованої кількості мобілізованих. Такі дані оперативного командування оприлюднив військовий комісар Миколаївської області Олександр Іванов. За підсумками п'ятої черги мобілізації, Миколаївщина посіла третє місце серед інших регіонів. За словами Олександра Іванова, попередні хвилі проходили більш активно. Більше 11 тисяч чоловік за півтора року мобілізації поставлені з Миколаївської області в війська, в тому числі є тисяча призовників і більше тисячі людей, які йшли добровольно по контракту. Тому все складніше і складніше становиться призивати людей, відправляти війська, в тому числі на заміну призваних, які служили год, згідно законодавства. Наразі ж триває шоста хвиля мобілізації. Завдання з призову в області виконано поки що на 28%. Представники військкомату продовжують роботу з вручення повісток. Проводиться ряд мероприятий, в основному це по городу Миколаєву і крупним городам області, де вручаються повістки, отрабатываются так називаємо крупні підприємства, організації. К сожалению, не всі руководители йдуть навстречу. Серед лідерів у проведенні шостої черги мобілізації – місто Очаків і Очаківський район – 67%, Первомайський – 43%, Доманівський район – 39%, Казанківський, Жовтневий – 31%, а також Ленінський і Центральний райони Миколаєва. Без належної уваги до цього підійшли у Снігурівському і Новоодеському районах – 12%, Новобузькому – 14%, Кривоозерському – 19% і Березанському – 15%, Корабельному районі Миколаєва – 10%. Як повідомляють у прес-службі Генштабу, сьома хвиля мобілізації цього року не планується, але її можуть оголосити у разі серйозного загострення ситуації на Донбасі. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, ТНМ. Понад 80 військових машин модернізували або відновили за неповні півтора роки працівники Миколаївського тепловозоремонтного заводу. Черговий реанімований ними БТР, що належить 79-й аеромобільній бригаді, найближчим часом знов попрямує до зони проведення антитерористичної операції. Ремонтом військової техніки з початку минулого року з заводу доводиться займатися набагато частіше, ніж виконанням профільних замовлень. Воно й не дивно. Поки йде війна, економіка не може працювати повноцінно. Значна частка – бойові машини саме 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади. Перед цим прийняли ми теж і БТРи, пару днів назад прийняли Урал отремонтированный, который ремонту вроде бы даже как и не подлежал. Сейчас он в зоне АТО выполняет боевые задачи. Кстати, не подводит, нормально, большое спасибо. Данный БТР то же самое, сам только что проверил, протестировал. Двигатель работает отлично, все агрегаты тоже
все в порядке. Я думаю, в ближайшие дни машина тоже идет в зону АТО, будут выполнять боевые задачи, на днях станет строй. Еще раз большое спасибо всем сотрудникам. Это была полностью переборка, ремонт всего, потому что машина тоже повидала виды, она повоевала. Ну вот, ребята постарались и достаточно успешно довели ее до нормального состояния. Она теперь готова опять выполнять свои боевые задачи. Тим часом завод продовжує допомагати військовим. Ці хамери, що належать підрозділам морської піхоти, оснащують платформами для встановлення кулеметів. Докладніше про це та загалом про діяльність тепловозоремонтного заводу у програмі «Діловий вісник», що вийде в ефір у понеділок 3 серпня о 20:00. Федір Бондар, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. А про ситуацію на Сході маємо можливість запитати у речника полку спеціального призначення «Азов» Андрія Дєченка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Андрію, доброго вечора. Що відбувається у вашому секторі? Полк «Азов» утримує позиції на західних окраїнах селища Широкіне, а також поблизу селищ Чермолик та Гранітне. Всі селища знаходяться на лінії оборони в секторі «М». Найгарячіша ситуація в селищі Широкіне, там практично щодня відбуваються сутички з терористами, артилерійські дуелі, інколи танкові дуелі. Ну і сама серйозна атака терористів була вчора ввечері з 20 до 22 години. Найманці російські обстрілювали наші позиції і було поранено 4 бійців нашого полку. Сьогодні зранку також було декілька сутичок з використанням стрілецької зброї, а також автоматичних гранатометів. Станом на сьогоднішній день, на щастя, немає, а от стало, наприклад, до вчорашній день, у нас 4 поранених, один із яких важкий і двоє середньої тяжкості. Дякую вам, Андрію. Нагадую, що з нами на прямому телефонному зв'язку зараз знаходився речник полку спеціального призначення «Азов» Андрій Дєченко. Ми продовжуємо випуск. Сприяння встановленню миру та стабільності в Україні, надання інформаційної підтримки і формування обґрунтованих висновків для надання підтримки матеріальної. Такі основні завдання діяльності спеціальної міжнародної моніторингової місії, яка наразі дісталась і Миколаєва. Сьогодні представники ОБСЄ зустрілися з головою обласної ради Володимиром Лустою та заступником голови Миколаївської обласної державної адміністрації Оксаною Янішевською та обговорили можливі напрямки співпраці. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ в Україні – це наглядовий орган, який займається збором інформації та складенням відповідних звітів. Від її висновків, зокрема, залежать розміри наданих кредитів, обсяги військової техніки, що надходить від західних країн, та кількість спеціалістів, які готові приїхати до України, аби допомогти у впровадженні реформ. Роботу цього наглядового органу на території нашої держави схвалили всі країни-учасниці Організації із безпеки та співробітництва в Європі. Нас направили сюди для того, щоб ми надавали правдиву і об'єктивну інформацію щодо ситуації в Україні. Наразі на території України функціонують 10 центрів спеціальної моніторингової місії, два з яких виконують свої функції у Луганській та Донецькій областях. Я з удовольствием готова поділитися необхідною інформацією і обсудити політичну, економічну ситуацію в нашому регіоні. Незабаром подібний може з'явитися і у нашому регіоні, звісно, по завершенню певного підготовчого процесу. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Відтепер на Миколаївщині залишаться лише два блокпости. Інші демонтують. Це рішення прийняв голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков на минулому засіданні Ради територіальної оборони Миколаївської області. Демонтажем непотрібних блокпостів вже зайнялися працівники міського управління житлово-комунального господарства. На цю справу виділили близько сотні працівників та 10 одиниць спеціальної техніки. Території ж, які звільняться, будуть озеленені та приведені до ладу. Наразі, за висновками представників Ради тероборони, ці блокпости не виконують своїх функціональних обов'язків. До того ж, це дозволить звільнити від цілодобового чергування на фортифікаційних спорудах зо два десятки міліціонерів. Для них є більш нагальна робота. Благими намереннями делали все для того, чтобы и психологически, и физически, потому что там столько было в свое время изъято и огнестрельного оружия, и различного рода других опасных взрывчатых веществ, и сколько было задержано людей, которые пытались проехать наш регион и дестабилизировать обстановку, что они, безусловно, заслуживают всяческого уважения. И вместе с тем, сегодня психологически уже
необхідно навести порядок на южному направлінні. У новому режимі відтепер працюватимуть блокпости на Херсонському та Дніпропетровському напрямках. Саме там, за висновками спеціалістів, і досі під час огляду транспорту знаходять заборонені предмети. Ці фортифікаційні споруди будуть переобладнані за встановленими військовими правилами. Зокрема, там встановлять нові системи сповіщення, організують цілодобове підвезення працівників міліції та представників самооборони, створять спеціальне освітлення та оновлять укріп споруди. До того ж, ці блокпости будуть обладнані камерами відеоспостереження. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Вранці 29 липня було зупинено рух автотранспорту у районі Варварівського мосту. Таким чином, активісти однієї з громадських організацій висловили протест у зв'язку із недотриманням норм і правил пересування великовантажного транспорту магістралями Миколаєва. Два зупинених на виїзді з мосту зерновоза заблокували рух з боку Варварівки. Автомобільний затор розтягнувся через увесь міст і за його межами. Такі вантажівки, рухаючись магістралями міста, у спеку руйнують дорожнє покриття, навіть нещодавно відремонтоване. Тому активісти вирішили таким кардинальним чином привернути увагу до цієї проблеми. Ситуацію прокоментував перший заступник Миколаївського міського голови Юрій Андрієнко. Я з розумінням відношусь до реакції, яка відбувалася. Вот, накипело, потому что, к сожалению, перевозчики, водители, частники больших грузных автомобилей, они элементарно не выполняют решение горисполкома, принятого еще 13 февраля сего года. Там, где четко написано два требования. Самое основное из них – это соблюдение температурного режима, допустимого по всем нормам техническим. Это плюс 28 градусов. Такого рода автомобили в город заезжать не должны. Вот. И вторая норма, которая там записана, это уже более для ежедневного удобства горожан. В часы пик большой грузный транспорт тоже не должен заходить в город. Это с 6 до 9 и с 16 до 19. Но, к сожалению, это ничего не выполняется. У результаті проведених переговорів представників місцевої влади, міліції, активістів було досягнуто згоди про розблокування руху транспорту. Зупинені зерновози, які їхали з перевантаженням, було усунуто з дороги. Відносно водіїв-порушників складено адмінпротоколи. Тому сьогодні було совещання у Ніколая Павловича Романчука на цю тему. Були ряд представителів фірм-перевозчиків больших грузних автомобілів. Общественность, дорожные службы государственные, ГАИ. Вот, и все-таки, выслушав все доводы, все за и против, было принято решение все-таки прежде всего выполнять решение исполкома, хотя бы в части соблюдения температурного режима. За словами Юрія Андрієнка, відповідні служби на в'їздах до міста контролюватимуть рух великовантажного транспорту. Активісти також обіцяли пильнувати. Тетяна Гуменна, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми – громадський контроль на лінії. Патріотично налаштовані миколаївці взялися координувати роботу транспортного комплексу обласного центру. В міській владі до такої ініціативи ставляться схвально. Представники громадських організацій Миколаєва впритул наблизились до транспортників. Тепер за спільної ініціативи об'єднань громадян та міської влади активісти на офіційних засадах здійснюватимуть контроль якості пасажирських перевезень. На лінію вони виходитимуть із фахівцями профільного управління. Своевременностью прихода, ухода транспорта, его интервалом и другими вопросами. У нас численность управления транспорта достаточно мала, там всего лишь несколько человек, и они не справляются. А помощь общественникам нужна всегда. Вище згадана ініціатива доволі своєчасна, вважає міський очільник Юрій Гранатуров. Найближчим часом суттєво збільшиться кількість рухомого складу комунального підприємства «Миколаїв Електротранс». На маршрути ведуть 65 тролейбусів, додатково для міста придбають і 15 трамваїв. Не за горами прибуття автобусів великої місткості. Но это не значит, что маршрутки не нужны. Они нужны. Просто надо изменить логистику, надо изменить систему движения, надо определить, куда и когда и как они будут ходить. Надо разобраться с тем, какие же маршрутки уже в плохом техническом состоянии и которые просто несут элементарную опасность для жизни. Одним словом, роботи вистачить не всіх. Якщо це не передвиборчий популізм, а справжнє бажання допомогти, тоді Юрій Гранатуров покладає на активістів великі надії. Павло Москальов, Олег Хусаїнов, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаїв Обленерго розпочинає боротьбу із корупцією. Наразі на підприємстві розроблена та затверджена відповідна програма. Вона має на меті вирішення корупційних проблем як на рівні міста та області, так і всередині публічного акціонерного товариства. Генеральний директор компанії Олексівак зазначає, що трудовий колектив робитиме все можливе, щоб зберегти позитивний імідж, який час від часу псують нечисті на руку контролери та інші спеціалісти, і просить громадян допомагати енергетикам боротися з їх колегами-хабарниками. А для цього споживач має добре знати свої права, які прописані у правилах користування електричною енергією. Далі пряма мова. У абонента є нарушення, да? Но не всі нарушення підлежать наказанню і штрафним санкціям. Во многих случаях контролер имеет право поставить на вид и дать предписание устранить данное нарушение. Но никоим образом оно не является предметом для наложения административного либо наложения штрафных санкций. Поэтому часто-густо по своей инициативе контролер, пользуясь вот таким незнанием, он пытается заработать себе копейку. С этим бороться, мы со своей стороны готовы бороться путем того, что мы очень быстро стараемся реагировать на все, на информацию о таких случаях. Вот. Ну, абонент там рекомендация, давайте помогайте. В плане чего? Учите, что вы, что, какие права вы имеете, что вы обязаны делать. Если вы считаете действия неправомерными, предлагайте, составляйте акт. Если вы считаете, что вы правы, составляйте акт. А комиссия у нас разберется. У нас трех уровней, где-то трех и даже, можно сказать, четырехуровневый контроль вот, именно правомерности действий на местах по составлению акта. А так берут просто заплатить деньги. Я на тебя не составлю акт. Пожалуйста, составляйте акт, если вы не виноваты, то все решится в законном порядке. Завершилась підготовка до проведення 31-ї сесії обласної ради 6-го скликання. В ході президії обласної ради депутати остаточно узгодили та обговорили перелік питань, що планується розглянути на засіданні. У депутатів не виникло жодних питань відносно проекту рішення про внесення змін до обласного бюджету Миколаївської області на 2015 рік. Його було розглянуто на засіданнях всіх постійних комісій. Доповідач лише зупинився на доповненнях, що не війшли до проекту рішення. В обласному бюджету Миколаївської області додатково виділена субвенція з державного бюджету на компенсацію ризику населення, яке проживає на території зоні спостереження. Загальний обсяг зазначеної субвенції – 5 828 900 гривень. Тому пропонується збільшити обсяг доходної частини, відповідно видаткової частини на зазначену суму. Крім того, постановою Кабміну Миколаївщини додатково передбачена субвенція з державного бюджету в розмірі 11 мільйонів гривень на придбання житла для сімей загиблих військовослужбовців АТО та осіб, які отримали інвалідність у ході зазначеної операції. Головним розпорядником коштів визначено Департамент соціального захисту населення облдержадміністрації. Як і очікувалось, жваве обговорення викликало питання про звільнення Олексія Мелашича з посади гендиректора комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Миколаїв». Де беруться ці кадри? Хто їх взагалі знаходить? Де? Що вони через півгода проворовуються? Той керівник, який Мелашич, який він прийшов в вересні чи в серпні минулого року, він дійсно, були наміри, були якісь задумки, були насправді і особисті стосунки з Державіарухом. І якщо ви пам'ятаєте, то в вересні-жовтні минулого року аеропорт отримав сертифікат. Але не дивлячись на це, в роботі Мелашича виявлено низку недоліків та суттєвих порушень. Зокрема, при наявній заборгованості і заробітної плати кошти були перерозподілені на інші статті. Крім того, в результаті перевірки встановлені і інші факти правопорушень. Президія також підтримала виділення більше 3 мільйонів гривень на виконання програми військово-патріотичного виховання населення Миколаївської області на 2015-2020 роки. В рамках її реалізації передбачається створення електронної бази даних миколаївців, учасників АТО «Алея героїв», експозиції пам'яті Небесної сотні, підтримка діяльності музеїв бойової слави українського народу, а також до облаштування класів з військової підготовки школярів. Я думаю, особливо за це треба говорити, тому що за останні роки ми практично ні в школах,
ні на рівні держави цими питаннями не займалися. У ході засідання президія обласної ради винесла рішення щодо включення до порядку денного чергової сесії питань, що були розглянуті на засіданнях постійних комісій. Ганна Стаднік, Артем Білібов, ТНМ. Секретар Національної спілки журналістів, продюсер телеканалу «ТАК-ТВ» та директор коледжу преси і телебачення Гліб Головченко вже більше року судиться із першим каналом Росії. Причина позову – відеосюжет, в якому російські пропагандисти необґрунтовано використали фотографії із телевізійного прес-клубу. Судове засідання, на якому розглядається позов, проходило вже тричі. Вимога позивача – визнати недостовірною розповсюджену інформацію та спростувати її. Ще в 2014 році в ефір передачі «Воскресне время» вийшов сюжет про те, що в інтернеті з'явились документи, які буцімто доводили замовність протестів на Майдані. Прозвучала також інформація про підготовку неурядових організацій, революціонерів, штурмових бригад для участі у протистояннях в столиці України. А проілюстрували росіяни цей сюжет кадрами з ефіру телеканалу «ТАК-ТВ» з зображенням позивача. Нам позвонили люди, які нас давно знають, люди, які нас узнали, увидели, да, то есть, і сообщили той контекст, в якому ми, к сожалению, участвовали. Да, то есть, потому что под этими двумя микропланами шел приблизительно такой текст, что эти люди и организации занимались подготовкой штурмовых бригад для Майдана. Изначально позиция наша и нашего телеканала была в том, что коллеги, то есть у вас произошла ошибка, да, то есть вы случайно использовали не тот иллюстративный материал, не под тот текст. То есть если вы дадите опровержение и извинитесь, мы, соответственно, будем считать, что наш конфликт исчерпан. Але представники російського телебачення вибачатись перед українцями відмовились. Саме тоді й з'явився перший за всю історію незалежної України судовий позов до найбільшого мовника Росії. Його найголовніше завдання – показати людям, що свою честь варто відстоювати, та не боятись будь-якого супротивника, тим паче, якщо правда на вашому боці. Наше обращення в суд – це була, прежде всього, боротьба з внутрішнім чувством рабства. То есть есть большое количество людей, которые даже в страшном сне не могут себе представить, что они будут отстаивать свою честь и достоинство в суде по отношению к такой крупной структуре. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники провели тренування особового складу аварійно-рятувального загону спеціального призначення в акваторії Олександрівського гранітного кар'єру, що у Вознесенському районі. Ідеальне місце це для відпрацювання дії з порятунку людей на водних об'єктах. Біля Олександрівської акваторії скелясті схили, навколо кар'єру пагорби, а глибина штучної водойми 40 метрів. Тож до участі у тренуваннях долучилися професійні спортсмени з акватлону Федерації підводної діяльності та спорту Миколаївської області, а також представники даної організації зі столиці. Сегодня прошло мероприятие, которое, в принципе, очень необходимо в данный момент, поскольку в области сложилась катастрофическая ситуация с несчастными случаями на воде. С начала года больше 30 их произошло у нас по области. Соревнования очень интересные, ничего подобного раньше нам не приходилось делать, ни в чем подобном не приходилось участвовать. Исходя из того, что наша служба выполняет задачи также по спасению на воде и на льду, то, конечно, это очень интересный вид деятельности. За задумом рятувальники долали дистанції по 50 метрів, проводили рятувальні роботи за допомогою човна, рятувального кола та кінця Олександрова. Співробітники служби порятунку поділилися на дві команди. Кожен учасник тренування мав якомога швидше виконати всі поставлені задачі та врятувати умовного потопаючого. Після відпрацювання дій з порятунку людей співробітники ДСНС спробували свої сили в акватлоні, в одному із видів підводного спорту, який представляє собою боротьбу під водою. Как показала практика, очень навыки очень полезные, потому что навык спасения в воде – это тот навык, который необходим, когда человеку необходима помощь экстренная и больше нет куда. Всем очень понравилось, показали, очень, все ребята очень довольны.
Такі тренування на території Миколаївщини проводяться вперше. Зазвичай для відточення майстерності рятувальники обирали менш глибоководні об'єкти. Подібні навчання проводитимуть і надалі, але співробітники служби порятунку сподіваються, що ці навички на практиці їм доведеться застосовувати якомога рідше. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві завершився чемпіонат із великого тенісу для дітей віком до 8 років. Маленькі спортсмени з 9 областей нашої держави протягом тижня виборювали право стати переможцями першого подібного чемпіонату в Україні. І батьки, і члени журі розповідають, що запекла боротьба на кортах вийшла неймовірно видовищною та високопрофесійною, враховуючи вік маленьких спортсменів. Показали себе блестяще. Ми навіть не очікували, що такий рівень гри можуть показати маленькі дітки. Було здорово, що вони сражались саме в своїй возрастній категорії. Це рідкість. Обычно вот таким махненьким діткам у нас в тенісі приходиться грати з більш старшими. Там їм сложнее виігрувати медалі, займати призові місця, показати свою гру. А от тут вони грали свободно, розкріпощенно. Подібних чемпіонатів в нашій країні раніше не існувало, тому юним тенісистам доводилося брати участь у змаганнях зі значно старшими за віком противниками. На сьогоднішній день по правилам Федерації тенісу України существує сіточка до 10. Поэтому дітки 8, 7, 6 лет, які сьогодні вже обучені грати на счет, грають з 10-летками. Грають быстрыми мячами, играют на стандартный корт, играют с детьми, которые уже довольно мощно и сильно пробивают. Им очень трудно состязаться и пробиваться, как говорится, в элиту и занимать призовые места. Учасники чемпіонату та їх тренери зізнаються, подібні заходи – це колосальний ігровий досвід і практика. Тиждень змагань замінює місяць тренувань, а ще маленькі спортсмени, які приїхали до Миколаєва з інших областей України, в перервах між іграми познайомились з історією Миколаєва, відвідали музеї, зоопарк та інші місця масового відпочинку. Переможці чемпіонату отримали кубки. Серед дівчаток перше місце виборола Аліна Шовшина з міста Харків, а серед хлопчиків переміг миколаєвець Артем Резніченко. Всім учасникам вручили грамоти, призи і заохочувальні подарунки. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Ось такими були події середи 29 липня, екватора поточного робочого тижня, поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся, бажаю гарного вечора і аби день наступний приніс нам лише гарні новини. Всього найкращого, до побачення.